Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Того дня Ісус вийшов з дому і сидів біля моря, і зібралися біля нього численні натовпи, так що йому довелось увійти і сісти у човен. Аби всі люди стояли, а всі люди стояли на березі. І він багато розповідав їм притчами, кажучи: Ось вийшов сіяч сіяти. І коли сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи та поз'їдали його. Інше впало на кам'янистий ґрунт, де немало багато землі, і швидко зійшло. Бо немало глибокої землі. А як піднялося сонце зів'яло і, не маючи кореня, засохло. Інше впало в терня, а терня виросло і заглушило його. А інше впало на добру землю і давало плід, одне в сто, одне в шістдесят, одне в тридцять разів. Хто має вуха, нехай слухає слово Господнє. Дорогі брати і сестри. Боже слово сьогоднішнього дня є фундаментальним. Одне з видавництв у Польщі, яке видає святі письма, має в своєму логотипі сіяча, який йде і сіє. Такий чоловік, що крокує. Має таку перевішану торбу на своїй шиї, йде і широким таким розмахом розсіває зерно. І це видавництво, наскільки розумію, взяло собі за логотип саме це зображення, тому що це зображення взагалі Божого Слова, загалом біблії. А біблія це звертання Бога до нас. І цей образ є надзвичайно важливим, як він може до нас достукатися, доступитися. Це спосіб спілкування Його з нами. Якби не було цього способу, то ми б нічого не знали, хто він, який він, як отримати спасіння, як довідатися про Бога, як остерігатися гріха, пекла, нечистого. І тому для нас знати Біблію, знати про Біблію це речі, які надзвичайно важливі. І ця притча є дуже цікавою з багатьох сторін. Вона цікава тим, що розповідає кожну ситуацію, яким чином Боже Слово гаситься в людині, але розповідає перед тим спершу ще одну річ: те, що немає всім порівна. Так саме ця думка розгортається дуже широко в притчі про таланти. Там, де одному дано стільки, іншому дано стільки, один використав таким чином, інший використав таким чином. І тут цей самий аспект в притчі про зерно, куди воно впало, на, на різні ґрунти, розповідається так само, але трішки по-іншому. І тут нам потрібно за собі запам'ятати одну важливу річ: всім однаково не буває. Я розумію, що кажучи це в Україні, це дуже небезпечно, тому що суспільний запит, який є в Україні, він глибоко соціалістичний. І цей соціалізм полягає в тому, що дуже багато людей просувають ось такі тези, що людям повинні дати, або що всім повинно бути однаково. І, попри те, що ці риси мають якісь в собі зачатки добра, але в своїй суті вони є противні Богові, вони є антиєвангельські, тому що Євангелія, ну ще раз, притча про таланти, де всім дано було по-різному, чи притча про зерно, яке розсіялося, ось те, що ми чуємо сьогодні, розповідає зовсім про протилежну річ. Нікому не дається однаково. Всім дається по-різному. Кожна людина є індивідуальністю, кожна людина має свою історію, кожна людина має е, свої здібності, кожна людина має е, свої схильності, кожна людина розвиває в собі різні риси по-різному. Хтось розвинув, хтось не розвинув. Хтось розвинув дуже сильно, а хтось взагалі ніяк не розвинув. Е, хтось розвинувся взагалі, а хтось взагалі деградував. І тут можна порівнювати це по всілякому і здавалося б, це є не так очевидним, але насправді є величезна спокуса впасти в цей такий побутовий соціалізм і спочатку намагатися приклеїтися до якоїсь групи: до групи в садочку, до групи в класі. Потім там до групи не знаю однокурсників чи людей на вулиці, чи сусідів, чи людей у під'їзді, чи людей на роботі. Весь час є таке наше. Чисто людське прагнення, що от ми хочемо бути якби, частиною чогось. Але пригадаємо собі таку базову річ, е, яку ми читаємо в книзі Йова. Так? Не помиляюся, напишіть в коментарях, якби я помилявся. Я дуже люблю, як ви спілкуєтеся зі мною в цих коментарях. Я тоді знаю, що ви справді слухаєте. Е, так, от е, там писалося те, що нагим я вийшов з лона моєї матері і нагим повернувся. У землю, ну, тобто, нагим народився, нагим помру. І це така правда. Тобто, кожен з нас відповідає сам за себе. Ніхто з нас не відповідає за іншу людину. Так, ми відповідаємо за своїх дітей, так, священики відповідають за своїх парафіян так, я відповідаю за вас, моїх. Дорогих глядачів, які щодня зі мною молитися, і зранку, і ввечері, і притчі слухаєте, і проповіді слухаєте, і статті читаєте, і інші відео дивитеся. Так я знаю, що я відповідальний, але все-таки в глибині свого серця кожна людина пам'ятає або повинна пам'ятати, або повинна змиритися з цим, що кожен з нас відповідає сам за себе. Кожен з нас буде відповідати перед Богом перед усім за себе. Ми не будемо відповідати за інших людей, хто що зробив, хто чого не зробив, який хто був. Ай-яй-яй, як правило. Коли ми кажемо, який хто був, то як правило, не маємо на увазі якихось позитивних рис, а якісь погані риси. Це також про нас багато в чому що свідчить так, що ми, як правило, коли думаємо про інших людей, то думаємо про якісь такі ну, каригідні речі. Так от, кожен з нас буде відповідати за себе. Кожен з нас отримав щось, і за це щось дасть відповідь. І я думаю, якщо збагнути цю річ, що кожен з нас відповідає за себе, то знаєте, дуже багато речей, коли б нам хотілося злитися на інших людей цілком природно, цілком з причинами, з підставами. Будь ласка, не переконуйте мене, що немає підстав, немає причин, є. Є дуже часто за що злитися на інших людей, бути на них там сердитими, е включитися в праведний гнів. Я погоджуюся, це все правда, є за що. Але нагадаємо собі таку основну базову річ, яка насправді є так, таким джерелом великого спокою внутрішнього для кожної людини. Кожен з нас буде відповідати за себе. Хтось інший щось робить, так він робить. Але це його ґрунт, це його зерно. Це його плоди або їхня відсутність, це його життя, а це моє життя. Я відповідаю за себе. Я перед Богом буду відповідати за себе. Він буде за себе, але я буду відповідати за себе. Нам дуже часто хотілося би переконувати себе в тому, що ось подивися, а тобі все повернеться. А є правило бумеранга. Дуже багато християн, абсолютно, я думаю, не здаючи собі з цього справи, не задумуючись над цим, повторюють. Не християнські тези про те, що ось, а це тобі там плюсик в карму або мінусик в карму. Люденьки добрі, так на секундочку, але кажучи, ці речі ми. Ем... Відштовхуємо християнський наратив у своїх розмовах, е, кажучи слово карма в повсякденному вжитку. Е, ми впроваджуємо не християнську віру в своє побутове життя, кажучи ці слова, ну, здавалося б, яка різниця? Різниця насправді є. Так от, е, так, на тому світі нам воздасться, на тому світі, не на цьому. Якби на цьому світі воздавалося, дорогі друзі, то не страждали би діти. Не страждали би невинні, не було б воєн, не було б срібств, не було б алкоголізму, батьки дітей би не залишали. Дорогі друзі, кажучи ці речі про те, що там є бумеранг, а все щось повернеться, а тобі там воздасться Так, на тому світі всім воздасться на тому світі, але не на цьому. І будьмо реалістами, і будьмо християнами, які твердо ступають по землі, і не намагаємося змусити Бога до своїх власних переконань, що а, почекай. От сталося комусь щось зле, і багато людей кажуть: ага, є Бог на світі. Ага, а якби йому сталося щось добре, то значить його немає чи як? Я думаю, що є в таких наших побутових роздумах. В таких побутових балачках є дуже багато такого нехристиянського лукавства. І я сьогодні вам про це кажу, щоб ми намагалися очистити свої серця від цього прагнення, не знаю, помсти, озлобленості на інших людей, від бажання впровадити, ось, не знаю, це поняття карми. В ті ситуації, які нам особисто з вами не подобаються. Ну, так, ми живі люди, нам щось подобається, щось не подобається. Це, можливо, нормально. Але далі, як ми будемо на це реагувати, це вже інша справа. І я вас закликаю до того, щоб не реагувати, так, як невіруючі люди, отам, балачками про карму чи про те, що воздасться. Е, цим нехай бавляться собі невіруючі люди. Чим повинні. Роздумувати ми з вами над, над чим, що має бути предметом наших роздумів, про що ми з вами повинні журитися. Отож, річ, ця перша, про яку я так щойно багато сказав, це те, що кожному дається по-іншому, кожна є людина інакшою. Друга справа це те, що кожна людина є інакшою, як в тому, скільки їй дається, як вона це отримує, і друга річ теж дуже важлива, як людина це використовує. Отож, може це зерно Божого слова впасти на кам'янистий ґрунт, на дорогу, е може впасти на хороший ґрунт, але який не буде поливатися. От вчора сьогодні такі щедрі дуже дощі поливаються, і зараз це порівняння звучить зовсім інакше, коли фактично на вулицях, замість вулиць, утворилися ріки. Автомобілі фактично плавають, коли в інтернетах є дуже багато жартів про те, що на вулицях можуть гондоли плавати. Тобто, ну, от якби наші міста перетворилися на суцільну Венецію. І тепер це зовсім по-іншому звучить. Ну, але так, в Ізраїлі там води мало, і там зерно немає, звідки взяти поживу. Що це означає для нас з вами? Це те, що кожен з нас чує Боже Слово зовсім по-іншому. І тепер ще одна така важлива справа: це те, що в нашу добу, в нашу епоху, насправді почути Боже Слово надзвичайно важко. З одного боку, легко, тому що як я це вже казав, і буду казати не один раз. Насправді, особливо теж після часів пандемії. Коли це все розпочалося минулого року, я захоплююся особисто. Скільки людей кожен день дивляться, і онлайн службу, скільки людей щодня дивляться пізніше проповідь в повторі, скільки людей слухають роздуми над Божим Словом записані спеціально спеціально отцем Павлом Шендерою, скільки людей читають проповідь на кожен день, чи то слово між нами, чи то на неділі отця Василя Косіка. Раніше цього не було, ну, принаймні, я раніше не бачив в таких розмірах цього, і насправді дуже багато людей користуються Божим Словом. І слава Богу. Але все-таки це кілька тисяч людей, ну, хоча б на сайті Кредо. Але е, коли ми говоримо загалом про суспільство, то ми бачимо таку справу, що більшість людей, які йдуть по вулиці, вони або розмовляють по телефону, або мають навушники в ухах і слухають якусь музику. Ем, і це є чимось таким постійним, що має щось звучати, що людина не має хвилинки тиші, що має бути щось. А коли ж роздумати над Божим Словом, коли ж роздумати над своїм життям, коли ж роздумати над своїм спасінням на це просто-напросто банально. Немає часу. І коли ми в цій притчі чуємо там про птахів. Які видзьобують Боже Слово, ну то навіть про інші порівняння немає що говорити, тому що в сучасному світі цієї хвилинки, тиші, хоча б на кілька хвилиночок, її просто-напросто бракує, бо немає коли. Дорогі брати і сестри. Тішуся, що ви сьогодні слухаєте це Боже Слово. Щиро вам бажаю, щоб Боже слово в ваші серця було посіяне щедро, щоб ви були тими людьми, яким далося багато, тому що. Хто просить, тому дається, але також, щоб ви були тими людьми, які приймуть це Боже Слово і захочуть його в собі проростити щедро. Амінь.